Мене тягне на фронт, бо там дуже щирі і чесні люди, і дуже добрі. Це велике скупчення прекрасних українців. От спілкуєшся з людиною, вона така іноді сором'язлива, скромна, виявляється, що він дуже крутий снайпер. І це не їм потрібна моя розрада, а мені потрібна їхня. Так каже про свої поїздки на передову відомий іконописець, художник, волонтер Лев Скоп. І попри те, що на передову він їздить із 2014 року, каже, що на військову тематику малювати не може. Чи змінилося щось після його крайньої поїздки на фронт, дізнаємося у нього самого. Лев Скоп у нашій студії. Вітаю, слава Україні, пане Лев. Героям слава. То що, яка за рахунком була поїздка, оця крайня на схід, ви рахуєте? І... Я не рахую так само, як ікон не рахує, які малюють. То хтось сказав, що 5000, ну не знаю, хтось рахує. Але... Хтось то хто за вами рахує? А, то так нас отець такий, що їздить з нами на фронт. Ну, навіть якщо брати останній результат, тут перед поїздкою я намалював десь біля 50 і безпосередньо там на сході біля 100 ікон. За цю поїздку крайню 50 і 100 там? Ні, 50 завіз, а 100 там. Так. А справа в тому, що ну, я не можу з'яснити, там багато дошок є. Я беру з собою фарби, малюю швидко. І дуже велика потреба є в іконах. Ну, я не... Просто дзвінки розриваються, треба. Третя штурмова більшенько, ті меншенько, то день народження. І настільки потрібно ікон, що ну, просто всі розходяться моментально. І ну, навіть не можу сказати, як то потрібно ті маленькі мої ікони. Маленькі і великі малюю, різні малюю. Куди їздили у цій крайній поїздці, якщо можна говорити? Ну, можна. Ну, ну, Сумська область, Запорізька область, Донецька область. Ми переважно, ну, ми трошки інакше, ну, є, кожна команда має свою функцію. Ми, наприклад, і коптери веземо, так, і машини проганяємо, але ми їздимо так, якби до своїх Дрогобицько-Трускавецько, ну, Стебниківських. І то ми якось, може, найдовше за всіх, не то, що ми такі, ну, у нас така просто місія, то вже давно так було. Ми їдемо навіть до одного чоловіка, до двох, до трьох, ну, я 80-ка, 24-ка, наші порозкидані скрізь, і буквально знаємо, що десь там 2-3 години їдемо до одного. По всій лінії фронту. А, по всій лінії. А ви, ми, так як казали на початку, говорите, що їздите з 14-го року, але на військову тематику не можете малювати. Не можу, справа в тому, що я не хочу собі брехати. Я не знаю. Ну, я зараз згадую, скільки я намалював картин. Навіть от я пишу постійно пісні, тут тільки одна була до війни написана про війну, а одна просто про загиблого воїна, то ну, просто з середини пішла. І все, одна пісня, хоча пісень багато пишу. Так само я малюю дуже багато. Я малюю сюрреалістичні. Я собі не зраджую. Я не можу малювати то, що серце не говорить. Та й не вважаю, що, наприклад, це треба робити, якщо це ну, не середини. Це модно десь так. Ну, бачиш, по виставках хтось намалював танки, пушки, там, атаки, ну, воїни. Ну, я не знаю. А якби хтось замовив картину на військову? Не намалюю. Ні. Це виключено. Я єдине, що в 15-му році я намалював серію портретів. Хлопці там кіборги були, зробили, то реалістичні портрети. Це єдине, що я зробив, ту серію портретів тих. І вони, хлопці, вже... Ну, 10 років назад, це там молоді, гарні, але ну, вони і далі воюють, такого вже нема, на жаль. Але то, що не хочеться мені цього. Ви їздите з 2014 року, як ми вже згадували, ну і під час повномасштабного вторгнення воно то не особливо, виключено. Особливо. Я знаю, що ви дуже любите спілкуватися із військовослужбовцями, і вони люблять спілкуватися дуже із вами. Людина, яка багато говорить із ними. Як ви можете оцінити їхній стан моральний, от, скажімо, на початку повномасштабного і зараз? Дивіться, ну, я до тебе на ти, можна, та? Можна. Розумієш, дивися, справа в тому, що я в житті багато говорю, там я не говорю багато, я слухаю. Так слухаєте, можете оцінити. Просто от коли приїжджаєш до людей, їм треба розказати, поділитися, пожалітися. І ми так трошки нагадуємо таку буферну зону. От послухали, поговорили і далі поїхали. Поради ми не можемо дати. Ну, страшні речі, та й трошки по телебаченню бачимо, бо я після того новин не дивлюся, там якби не слідкую. Бо ви самі їх можете розповісти. Так. Як гинуть люди, хто правий, хто не правий. Але думаю, що час визначає. Ну, не завжди можна осудити командира, загинули люди, а може інакше не можна було. То ми просто сидимо і слухаємо, так? Ну, як люди розказують. Притім, якийсь час було пару, ну, недавно я записував трошки на відео, а зараз навіть не смію
почати записувати, бо там реальні речі говорять, от іде вуличний бій, заходять в будинок, розказують так, а там їсти на столі стоїть, а то це сепери там були, ми сидимо, чекаємо, вони виходять, ми їх поклали, а вони нас накрили, ми ледве відійшли, дякувати Богу, що живі. Отакі, ну, так. От ви на початку згадували про ікони, на яких є запит, крім мавіків, крім інших так, систем, які допомагають хлопцям і дівчатам воювати, якісь цікаві історії про ікони от за час повномасштабного вторгнення? Дуже багато, навіть книжка зараз вийшла, десь ну, вже 2 роки назад, час летить, ікона і війна, як допомагають ікони воїнам. Ну, от просто приходять до мене, мене врятувала твоя ікона. Тих історій дуже багато, і книжка вийшла, але то якась невеличка частина, бо я нікого не прошу, де ж я напрошуюсь, приходить, просто йде до мене, ти розумієш, я в машині закріпив, страшні обстріли, я виходжу, я живий, та ікона у мене вже вдома на самому чільному місці, десь відправляють, а дзвонить жінка до чоловіка, він каже, страшні обстріли, я вчепився левку ікону, молюся, і хоч би що, вона йому каже, навіть записали на цей розмову по телефону між колегами, розумію, каже, вона послухай, каже, ти ту ікону бережи, то буде сімейна реліквія. І таких історій багато. Ну, навіть мені один раз так сказав, ну це так, може, ну приємно було, сказав, нічого не возіть, тільки ікони возіть. Навіть така фраза була, бо, ну, це так, може, ну, так сказав, але мавіки дуже треба, машини дуже треба, бо тільки ми пригнали машину, буквально там на пару годин вже і нема, а мавіки просто, зараз у мене навіть бар... Як розхідний матеріал. Як розхідний матеріал, у мене навіть зараз така валюта називається коптери. Я тепер так, якби не продаю ікони, вже коптери, дзвонить до мене колега, каже... Віддаєте ікони за коптери? Так, так, але в нас вже таке, я кажу, яка ікона? Маленька, велика, один коптер, велика, 2 коптери, все, вже 2 коптери готові, вже зараз, ну, вже ціла серія так пішла, і ми привозимо, хлопцям даємо, і там треба бачити ті очі, як вони беруть ті коптери. Пане Левко, ви найбільше популярності, так би мовити, публічної здобули за рахунок ікон на гонті. Так. Гонта – це дошки, якими перекривали. Зокрема, ви писали ікони на гонті із церкви перекриття Юра, церкви Юра в Дрогобичі. Але зараз ви, кажете, малюєте, скажімо, чи пишете ікони і на чомусь показала іншому? Практика. Гонти я далі малюю і далі вожу. Гонти не припинилися, але гонта має 50 сантиметрів. А якщо я намалюю 10-сантиметрову, можна в кишеню покласти. А 10-сантиметрову ви на чому малюєте? На дошечках. Ну, я малюю на всьому. От я приїжджаю на фронт, іду, так рейка лежить, беру під паху, там ящики з патронів, забрав. Навіть якийсь побитий ящик, завжди десь є пилка під руками, порізали на такі маленькі обереги, то в кишеню можна сховати. Ну, вже показала практика, що ті маленькі, ну, маленькі це для бійців, але більшенькі це собі ставлять. От зараз така вже, ну, то, скільки я зробив, 3 роботи там для 3-ї штурмової, для 10-ки, навіть 2 зробив для 3-ї штурмової, для комбріга зробив, і ще би так намалював, а нам таку зробив. Ну і прапори я малюю теж там Архангел Михаїл, а на шеврон має тут, ну, 3-я чи якась 5-та штурмова, і ці ікони теж хочуть, більшеньку вони собі там, де вони сидять, ставлять. А менше, щоб тримати біля себе. А є дослідження військових ікон? Власне, ікон, які використовували під час воєн у різні часи. Справа в тому, що є ряд ікон, я бачив. Є ікони такі, що, наприклад, Богородиця з'явилася, і стоять воїни, моляться. Це 19 століття, верніше, початок, я перепрошую, початок 20 століття, Перша світова війна. Є цілий ряд ікон таких, так? Ну, але зазвичай ну, я малюю спеціально Богородиці. Час від часу Архангела Михаїла, лише якщо мене просять, ну, є такі навіть сумні історії, я багато намалював дуже ікон іменних. Мені смски приходять, я навіть везу конкретно там Петрі, Андрій, Михайло. Але була навіть така сумна історія, ну, місто я вилетіло з голови. До мене я виступав, ну, в УКУ, там була презентація фільму, одна жінка встає і показує мені фотографію гонт. І каже, привезли воїна загинули, 5 гонт. А я кажу, а чиї це гонти? А там конкретні імена написані. Я вже перепитав всіх, ну ще одно, притім навіть одну жінку, воїнку шукав, давно не бачив, ледве знайшов телефон на сході, там на фронті. Я їй знайшов, скажи, такі-такі, ні, я всі пам'ятаю, що ви намалювали. Ікон то є багато, я вже, ну, ще буду далі питати. Я хочу в тому музеї, ці ікони є в музеї, і там були прізвища чиї-то воїни. А зазвичай ми такі гонти не віддаємо батькам. Ну і на завершення, чи є така гонта, яку би ви хотіли намалювати, але ще не намалювали? То не знаю, я не думав на те, я не думав, я не знаю. Ну, ікона – це молитва.
Це стан, я от прокидаюся 5-7 і малюю, і так до ночі. І то навіть з хати не виходжу, бо треба малювати багато. Тоді знаєте що, ми будемо чекати Дня Перемоги і чекати на ту ікону, яку ви намалюєте, власне, у цей день. Якщо це стан душі і молитва, то тоді точно має вийти щось яскраве і таке притаманне для Лева Скопа. У мене ікони посміхаються, вони всі радісні. То, ну, бо то є стан молитви. Та... До Дня Перемоги іншого варіанту не може бути. Та. Лев Скоп – художник, відомий іконописець, волонтер, який з 2014 року відвідує хлопців і дівчат на передовій, і про такі особливі здатності його ікон уже ходять легенди. Власне, про це ми і говорили на завершення головного за день.